серпні 2014 року Міністерство охорони здоров'я ініціювало розробку національної стратегії реформування системи охорони здоров'я в Україні. Головне завдання – доступні та якісні медичні послуги для пацієнтів, а також гідна заробітна плата для лікарів. Адже чимала кількість медичного персоналу в пошуках кращого життя просто виїжджала за кордон. Офіційно реформа стартувала в січні 2018-го. Почали зі створення Національної служби здоров'я України, національного страховика, який мав укладати договори із закладами охорони здоров'я та закуповувати в них послуги з медичного обслуговування населення. Паралельно розпочався процес автономізації медзакладів. Їх перетворювали на комунальні некомерційні підприємства. Саме в такому статусі вони мали укладати договори з Національною службою здоров'я України. Власне, реформа, роблячи свої кроки, вони є дуже непрості. І вони ріжуть по-живому. Вона в своєму виді в 18-му році зробила непопулярний крок. На прикладі району це прийшлося закрити дільничні лікарні і перевести їх в амбулаторії. Причина – нульове фінансування з держави. Можливості сільських рад, яким належать ці заклади, були обмежені в плані фінансування. В Мукачівському районі тоді довелося звільнити більше 100 медпрацівників. Прийшлося скорочувати кадри і немало. Повірте мені, для району 145 ставок. Скоротити у 18-му році на початку року, як для мене, для керівника, це було жахливо. Але із 145 ставок ні один лікар був не скорочений. І було тільки 15 медичних працівників, які пішли на біржу і за цей період часу знайшли собі іншу роботу або виїхали за кордон. Ну і інша цифра. Двоє повернулося до мене працювати в заклад охорони здоров'я з біржі. Для них винайшлися ставки в закладі, де вони попередньо працювали, тому що деякі люди звільняються. Ми вже розповідали на прикладі Чинадіївської амбулаторії, як цей процес пройшов там. Там зробили ремонт, придбали необхідну техніку, послуги надають практично ті ж самі, що й до оптимізації медустанови. Проте вже нема цілодобового стаціонару. У Чинадіївській амбулаторії працює 4 лікарі. Це є 2 педіатри, 1 сімейний лікар і 1 лікар-терапевт. Ті люди, які вклали декларацію в нашому закладі, вони мають змогу тут на місці отримати такі види допомоги, як консультування, обстеження, а також надання лікування згідно подальшої тактики. Які обстеження в нас проводяться? Тобто щоденно це є лабораторні методи обстеження, з них є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйця глисти, а також харкотиння на мікобактерію туберкульозу. Також у нас проводяться щоденно електрокардіографія, фізіотерапевтичні процедури. У нас функціонує денний стаціонар із 10 ліжками. Свої нюанси реформування галузі спостерігалися і в матеріально-технічному забезпеченні медустанов. Для входження в реформу заклад первинної медичної допомоги мав обрати медичну інформаційну систему та підключитися до електронної системи охорони здоров'я. Як починалося реформування для нас? Ну, скажу, було важко. Важко технічно, не було інтернету, підведеного до амбулаторії. Приходилося декларувати, оформляти документи у вечірній час, у вихідні дні, на дому, де є інтернет, і так заключати декларації. Згідно з інформацією Закарпатського обласного центру здоров'я, станом на 8 січня 2020 року повністю укомплектовані технікою лише 49% лікарень. І це те питання, яке потрібно вирішити протягом кількох місяців. З квітня стартує новий етап реформи. Він опиратиметься і залежатиме від попереднього. З квітня 2018 року українці мали обрати лікаря первинної допомоги, тобто сімейного лікаря, терапевта або педіатра, і підписати з ним декларацію. Приходять сюди з паспортними даними, ідентифікаційним кодом і з своїм телефоном діючим, і так їх реєструємо. І на ті діючі телефони їм рецепти відправляємо, вони йдуть в аптеку, товарюють по призначенню лікаря, ендокринолога, кардіолога, пульмонолога. Питання підписання декларації – це тема номер один, тому що це є кошти. Це ті кошти, за які ця установа і заклади, які під цією установою знаходяться, утримуються. Чим краще підписані декларації, тим краще профінансована структура. Тому наше завдання з 18-го року починаючи було оперативно і активно декларувати населення
Мукачівського району, і не тільки Мукачівського району, і як досвід показує, у нас є більше тисячі людей, які задекларовані з інших районів і навіть з міста Мукачів, які декларуються у районі. Тобто держава відійшла від принципу утримання закладів охорони здоров'я і перейшла до принципу закупівлі послуг від тих, хто їх надає. Лікар зацікавлений у якісному наданні послуг, оскільки гроші ходять за пацієнтом. А чим більше пацієнтів, тим більше грошей держава перераховує на медзаклад, а також самому лікарю. На початку реформи по декларуванню було 11 лікарів. Тепер 22 лікарі, які отримують максимальну заробітну плату у районі, із 50. Медсестра, яка обслуговує допомагу в декларуванні, вона має 50% від заробітної плати лікаря. Це добре, але все рівно це мало. Ви знаєте, скільки має отримувати лікар заробітної плати на місяць? 15 тисяч. Наразі в Мукачівському районі близько 25% громадян все ще не підписали декларації з сімейними лікарями. І якщо наразі вони не відчувають труднощів, то все може змінитися за кілька років, адже на часі новий етап реформи. Але якщо договору не буде, якщо декларації не буде, якщо направлення від лікаря офіційного не буде до спеціалістів інших рівнів, то цей хворий, цей пацієнт буде йти далі на обстеження і на лікування, і тут йому вже треба буде думати, яка буде проходити оплата послуг офіційно і законно, вже по згідно тих калькуляційних розрахунків, які виставлені нам уже з Києва. До квітня 2020 року всім українцям бажано підписати декларації з сімейними лікарями. Це не обов'язково робити за місцем прописки. Обрати можна саме того, якому довіряєте. Також за потреби лікаря можна змінити. З квітня 2020 року має запрацювати система медичних гарантій. Принцип «гроші йдуть за пацієнтом» функціонуватиме на всіх рівнях медичної допомоги. Також виділено додатково 5 пріоритетних послуг, які НСЗУ оплатить за підвищеним тарифом. Лікування гострого інфаркту міокарда, лікування гострого мозкового інсульту, пологи, неонатальна допомога та ендоскопічне обстеження для ранньої діагностики онкології. Детальніше про кожен пакет послуг розкажемо в наших наступних випусках.